1 травня поліцейські на службових конях будуть нести службу в районі проспекту Дмитра Яворницького, в тому числі біля театру опери і балету, а також в інших містах центральної частини міста Дніпро. Поліцейські на службових конях протягом весняно-літнього періоду будуть нести службу в важкодоступних лісово-паркових зонах міста Дніпро, а також на інших територіях Дніпровської області, як по охороні публічної безпеки, так і по охороні в об'єктів критичної інфраструктури.